Триває ремонт ендокринологічного відділення 2-ї міської клінічної лікарні. Приміщенню більше 70 років. З того часу, розповідає головний лікар Євгеній Єщейкін, жодного капітального ремонту не проводилось. В палатах не було раковин для миття рук та санвузлів. Плюс до всього електрична мережа не витримувала напруги інноваційного обладнання, яке було у відділенні. Воно вже давно нуждалось в проведении капитального ремонта. Спасибо депутатам городского совета, которые поддержали. И поэтому в настоящее время проводится капитальный ремонт. Это улучшит условия для пребывания как больных, так и для работы сотрудников эндокринологического отделения. Депутат міської ради Андрій Матковський особисто завітав до лікарні, аби перевірити хід виконання робіт. За його словами, поки одні активно обговорюють реформування медичної галузі, міська влада вже сьогодні покращує умови цієї сфери. Другий рік ми цю роботу проводимо, і сьогодні в всіх наших медичних закладах Полтави проводяться ремонти. На жаль, ми не можемо ці питання і проблеми вирішити за один рік, тому що це десятки мільйонів гривень, які ми з бюджету направляємо на ці цілі. Але у нас є комплексний підхід, у нас є план на наступні 3 роки, і крок за кроком, лікарня за лікарнею, відділення за відділенням, полтавці можуть побачити, що у нас будуть отакі новенькі лікарні, нові приміщення і комфортні умови. На сьогодні вже замінено покрівлю, віконні та дверні блоки. Утеплено зовнішні стіни і горичне перекриття. Планується влаштування підйомної платформи та санвузла для маломобільних груп населення. Матеріали, розповідають майстри, використовуються тільки якісні. В першу чергу це якість матеріалу. Не беремо там, де дешевше, а беремо там, де є добра історія у виробників, добра історія у продавців і використовуємо на стройках. За словами фахівців, ремонтні роботи триватимуть ще 3 місяці. І вже з листопада пацієнти зможуть лікуватися в оновленому відділенні.